14 мільйонів 736 тисяч гривень з міського бюджету передбачено на капітальний ремонт вулиць та перехрест Мукачева. Ще 20 мільйонів виділено на поточний ремонт 156 об'єктів дорожнього господарства, вулиць, тротуарів, проїздів, перехрест, констатує інтернет-видання «Мукачево.нет». Аби перевірити інформацію, моніторинг стану доріг міста почали з мікрорайону Росвигово. Так, нещодавно закінчили облаштування кільцевого руху на вулиці Данила Галицького, колишня Дзержинського. Нормально, менше пробок. Кажуть, що не дуже мені вигідно було робити такі, мабуть, гроші там лупили, то робили довго. Ну, просто моє мнення, що чого другі кажуть. Ну, що дуже невдобно тут вони щось теж. Яка була пробка, так і вони тепер теж там крутяться. То воно нічого не допомагає абсолютно. Абсолютно не допомагає. Наоборот, десь в чомусь затрудняєш. Я не знаю, для чого воно взагалі тут стоїть. Я гадаю, що просто зробили, ну, неправильно чуть-чуть. Вони питалися розв'язати щось, ну, просто красиво. З бюджету розвитку на реконструкцію перехрестя вулиць Данила Галицького, Росвигівська, Грабаря, Грабовського витратили 659 тисяч з гаком гривень. Майже 1 690 000 виділили на ремонт вулиці Зеленої, біля Логодівського ринку, як його називають у народі. Звісно, що так. Та треба було, та добре, слава Богу. З одного боку, люди раді, що вулицю Зелену ремонтують. З іншого, обурені, що дороги на сусідніх вулицях теж потребують відновлення. Мова йде про перпендикулярну Боршуша-Кам'янського, колишню Гайдара, та паралельно Лєбідєва. Грязь, вода, машини ходять, хоч би не дуже, би, є вулиця і там, а всі машини по нашій вулиці ходять. Ну, та треба би і тут зробити дорогу, то обіцяють лише, не знаю, що з того буде. А як не треба? Так тут молодь живе, я вже живу тут 60 років, а дорогу не ремонтують. Але у переліку вулиць, які ремонтуватимуться з бюджету розвитку, цих об'єктів нема. А от вулицю митрополита Володимира біля магазину «Ідеал» буквально кілька місяців тому відремонтували. Але дорожнє полотно вже починає руйнуватися, а ще й зими не було. Варто додати, вартість ремонту цього об'єкту у переліку бюджету розвитку міста не знайшли. А це вулиця Ерделі у мікрорайоні Паланок. Її жахливий стан тільки журналісти телеканалу кілька разів висвітлювали у сюжеті. Тут така дорога, що не дітям не пройти, не взрослим не пройти, не машинами проїхати. Обіцяли вже стільки років, вже знімали із міста, з забору до забору. Вже думали, що вже все, що тепер точно вже буде. Сказали, що міряємо, бо вже буде дорога зроблена. А дороги по сьогодні день нічого не зроблено. Не пройти, не проїхати. Треба дертися до сусіда чи до всіх сусідів по вулиці Натин. От. І навіть машиною не можна проїхати, вся машина до половини у воді. І старим людям теж хочеться вже дочекатися, щоб якась дорога тут, хоч трохи якась щось дорога була. Да, з колясками. Ось у мене народилася внучечка, я не можу вийти з колясочкою. Ненормально, не до магазину. Я з 2006 року оббивала пороги міськвиконкому. У мене вже багато є всяких відписок. Ну, таки вдалося дольовою участю зробити каналізацію. Тут зроблена каналізація. Зараз скажу, який той був рік. 2007. І обіцяли через 3 роки зробити нам гарну дорогу. З відливами, так як інженерну споруду, заказали проєкт. Ну, і весь час говорили, нема грошей. Інформації про виділені кошти на ремонт вулиці Ерделі у 2017 році ми не знайшли. У мікрорайоні Черемшина проблемних вулиць, відновлення яких у поточному році і не заплановано, теж вистачає. Так, до прикладу, Драгули. Тут асфальтом і не пахне, болота та кількометрові калюжі. Не краща ситуація і на вулиці Петефі. Але ремонт цих об'єктів цього року також не запланований. А от у мікрорайоні Підгоряни кипить робота на вулиці Верді. Тут викладають бруківку і внутрішньоквартальний проїзд біля будинку номер 4. На це з міського бюджету виділили понад 796 тисяч гривень. Також з бюджету розвитку передбачено кошти на реконструкцію внутріквартальних проїздів біля будинків 2, 3, 3А, 5 та 6. Ледь не з початку року триває капремонт вулиці Руської, який обійдеться міській скарбничці у майже 3 мільйони 942 тисячі гривень. Але чи встигнуть завершити підрядні роботи до кінця цього року, поки невідомо. А от сусідні вулиці залишаться цього року без уваги.
20 років то точно ми тут не ремонтували нічого. Прийде грейдер, зажене депутат, прийде, подивіться, грязь подручить туди-назад, стоп. Це весь ремонт за рік. Ведь хоча б ми у плані теж, як і вони. Небо так не гарно роблять, так не качественно. Повна система стружки, грязі, розумієте, фекальних вод. Ну, не дуже комфортно, але я живу у лівій частині вулиці. Ми там зробили каналізацію, люди біля себе підсипали. І більш-менш ходити нормально. Але взагалі хотілося, щоб краще була дорога тут. Аби уточнити список вулиць, міжквартальних проїздів та перехрест, які відремонтовані, ремонтуються та ще до кінця року заплановані до відновлення за кошти громади, звернулися до очільника управління міського господарства. Але у відповідь уже класичне – пишіть запит. Я вас прошу, дайте мені офіційний запит, листовий на папері, і я вам дам офіційну відповідь. З'ясувати, чому інформація у бюджеті розвитку на 2017 рік, оприлюднена на сайті Мукачівської міської ради, не співпадає із даними, оприлюдненими у ЗМІ, так і не вдалося. Тож пишемо запит. Ряд з цих вулиць, де було, які входили в цей перелік, не відремонтовані, тобто і не бралися за ремонт в цих вулицях, а є і такі, які відремонтовані, але, на жаль, вони не є в переліку виконання бюджету розвитку за 9 місяців. Що з цього виходить? Виходить так, що наша влада у бюджет розвитку закладує одні назви вулиць, ремонтує інші, звітує за ті, які не відремонтувала. І, в принципі, ніяк не зрозуміло нашим мешканцям, як діє на даному етапі наша влада. Крім того, жителі деяких вулиць міста обурені. Влада роками обіцяє відремонтувати дороги, навіть запевняють, що роботи у план уже включені, а по факту так і не приступають. Якщо брати розмови жителів тих вулиць, то вони завжди говорять, що влада їм перед самими виборами завжди обіцяє, що ці вулиці будуть відремонтовані. На жаль, цього немає. Я думаю, що ці обіцянки ми повинні завжди приймати як обіцянки, а роботу повинна показувати влада. До кінця року залишилося майже 2 місяці. Можливо, ще кілька об'єктів із переліку запланованих у бюджеті розвитку чи оприлюднених у ЗМІ за цей час відремонтують. Хоча, зважаючи на осінньо-зимовий період, а також, що в місті рішенням виконкому з листопада заборонили земляні роботи, сподіватися не доводиться.